Значить, у нас сьогодні відео про Audi і про Porsche. Значить, Audi 2014 года і Porsche 2012 года. Зараз ми вам покажемо отличия, які стоять мотори, яка стоїть ходова, розкажемо про ці машини все. Чим вона відрізняється, ну, як в експлуатації, покажемо салон, база, яка там коротка, длинна, там по ходові, ну, все розкажемо. От у нас Audi, це 3.0 TFSI 2013 год, а ось у нас Cayenne 2012 год, теж 3.0 TFSI гібрид. Что откуда? Да, що откуда, угадайте? Ну, Cayenne можно сразу понять. Да, понять, по проводам. Соплі висять, да? Угу. Це у нас електромотор. Значить, яке у нас отличие виходить? Тут стоїть електромотор, нема стартера. Вона заводиться без стартера. Ну, це Cayenne заводиться у нас без стартера. Стартер должен стояти. Що я покажу, де стартер должен стояти? Угол розпредвалив другий. Ну да, от стартер тут должен стояти, його немає. А там стартер є. Ну, завтра ми його поставимо. Він ще знятий. Ось він стоїть тут. Блок другий. Потім, що яке отличие у нас ще? Розпредвали, зажаті кулачки. Не такі. Ну, тут мотор декомпресірований немного. Ну, в нього менше получиться лошадей, тому що за що електромотором він йде. Да. А тут, ну вже, я думаю. А этот на повністю. Да. Значить, що ми з цими моторами робили? Значить, що цей мотор гільзований, що цей гільзований. Яка тут була проблема у чоловіка? Цю машину купив в Америці, привіз, а в нього не оказалося в моторі навіть маховика. І не оказалося поршней. Вони давай заводить, вона не заводилася. Ми її загільзували, купили нові поршні, не беушні поршні, зробили повністю головки. Докупляли ще цей, як він, маховик, розбирали коробку, ось я вам покажу, розсоєдиняли. Тому що повна коробка була води. Роздатку ми не трогали. Завтра подивимося, що внутрі, кстати, теж не злєм. Ну, там, я думаю, води немає, тільки в коробці набрали через сапун. Далі, що тут ще? Історія як в Кишиньовському. Да. Теж Один на один. безпечний. Розказуй, братик, про нього. Про що? Про цей мотор? Да, що ти знаєш? Ні, про Audi лучше ти розказуй. Да. Я ще в учениках поки поганяю. По Audi, да. Цепі тут залишились старі, ми їх не міняли. Значить, тут цепі ми міняли в цьому моторі, тут повністю ГРМ весь новий стоїть, тому що пробігає, я так розумію, в цій машині десь 1000 по 170, по 180. Головки повністю встановлювали, розпредвали ми напиляли, так як не могли знайти на такий Cayenne. Розпредвали, тому що вони з цього мотора не підходять. Да, тут кулачок більше відкриває клапан. Ми не знали, як воно буде потім робити. Поэтому прийшлось встановлювати, напиляти, встановлювати постелі. Ну, зробили. Один поршень поміняли, вкладиші всі нові поміняли. Коробка тут нормальна. Ця машина їздила, просто вона клацала. Ніхто не може поняти, що вона клацала, оказався поршень. Задір. Ендоскопом світили, на одній стінці з однієї сторони тільки було затерто. Так не було видно. Ну, а тут ви ж ситуацію вже знаєте, не було поршней. Що далі? Так, дивимося тепер ходову. Отличие ходової, значить, дивіться, ось Cayenne у нас алюмінієвий. Рычаг, поворотний кулак, дивіться, який здоровий. В Audi поменший. Ну, бач, Porsche все-таки... Диск тормозной теж Диск тормозний. більше в Cayenne? Да, в Cayenne більший, тут поменший, да. Ну, економлять. А Audi все-таки, да. Полося вроді би одинакові. Вроді би, да? Ні, толще, смотри. Палка толще. Подрамник такий самий, я думаю. Я б не сказав, що палка одинакова. Ні, разно, да? Полоса одинакова. Полося одинакові, рычаг різний, дивися. Рычаг теж алюмінієвий. А, ні, рычаги одинакові, кстати, кажется. Рычаги одинакові. Короче, да. не парились вообще. Да. От дивіться, роздатка коротка, понятно, що, тому що у нас стоїть електромотор, а роздаточка коротенька, а тут роздатка длинна. От. Я думаю, навіть кардани одинакові. Ніхто там сильно не заморачувався. Балка це одинакова, дивлюся.
этот. Стабілізатори одинакові. Стабілятори по-любому одинакові. Дивись, тут стоїть теплообмінник на коробку, а тут немає. А, кстати, місце кріплення під нього є. Ну, коробки я знаю різні. Внутрянка отличается блок соленоидів і этим, як він, бубликом отличается. Кардани теж, дивлюсь, вроді би одинакові, да? Ну. А тут кардана немає ще. Ні, кардан різний. Дивись, Костян. Диви, кардан, смотри, на шліцах іде в Каєні. Диви, на шліцова часть. Ось диви, шліцова. А тут шліцова сюди, а тут на болтах. Ні, різні. А ну. Різні. Да, бачиш? Абсолютно. Абсолютно різні кардани. Ну, бачите, все таке, да не таке, грубо говоря. Рейки, я думаю, однакові. Візуально такі. Та тут і так, скільки всього різного. Да, по мотору, кстати, якщо там хтось думає, що все однаково, я теж спочатку думав. Багато що відмічається. Маркетинг у них працює Да, хорошо. да. Рейки вроді би однакові. Я уверен, що вже хтось попадав в эту історію, покупав. Кстати, клієнт там просив у нас про гібрид, зняти йому відео. Взагалі, як машина, як вона робить. Машина, в принципі, непогана. Ну, проблема вся, що їх новіше обслужують, потім, коли купляють, їх ніхто не хоче обслужувати, тому що сильно дорого. Ці машини люблять вовремя поміняти цепі, 120-150 тисяч, не жаліть грошей. Поміняти нові сальнички, коленвала, сальнички клапанов подкинуть, масло, да, 8 тисяч міняти, ролики, дивіться, ж ніхто не міняє ніколи, И обратно. помпи. Друзья, смотрите не по одометру 8 тысяч, особенно кто с водителем едет. Да. Потому что он зимой в той же машине сидит и греется. Естественно, двигатель не глушится. Моточасы нарабатываются. Ну да, холостий ход. Да, то есть и масло тоже теряет все свои свойства. А вы меняете даже на 8 тысячах. А Это уже если 12. Да, перекружить, Да. то там 12-13. Поэтому обращайте на это внимание. Ось дивіться, як все обслужено, ми тут все нові ролики, нова помпа, повністю все мінялося. Так, тепер давайте по машинам. Ну, Cayenne коротенький у нас, Audi набагато длинніша база. Это Бачите? больше. Да. Третий ряд сидений. Третій раз сидіння, да. Мені Более Audi, мені, звісно, в салоні подобається більше. Ну, а дизайн Cayenne подобається, ну, іменно в салоні. Давайте ще подивимося по суппортам. Суппорта в Cayenne більші. Пневмо, в принципі, однакове. Ну, обратно, таки Да. Porsche это спортивная машина. Ну да, Audi это более семейная машина. ну да. Ну тут под низом воно, в принципі, все однакове. Пошли, я вам зараз цю покажу машину. А в этой, в Audi S, Q7 вот стоит, там больше суппорта? Ні, такі самі. То хтось Тоже поставив з Поршавину. А, просто переделал. Ні, бачиш, менше суппорта. А, вона на пружинах. Вона не на пневмо. От вона під капотом. Під капотом, в принципі, все те саме. Тільки що там один вентилятор, тут два. Лонжерони, все те саме. Баршительний бачок другий. Покажите, салон шикарный. Да. А, кстати, салон, сейчас покажу, стоп. Салон бомба. Да. Там такие строчки. Да. Такие красивые сиденья. Ну да, разобранный. Ну, сейчас будет собирать. Машина с Америки чуть была подтоплена. Ну, люди купляють, все-таки економлять же ж. Ну, часто бывает, что экономия Ну да. не совсем оправдана. Что дешевле взять у нас нормальную обслуженную. Ну скільки так? Він її взяв за 15. А скільки в нас така стоїть? На повному фулі. І в нас же ж отмотане, мотно уже все. Там же не ходово. тут Не если ходово. походить по кругу, по Ну, тут ходова нормальна, в принципі, що тут. Ну. Мотор проблема, да, води набрався. Ну, чуть поршней не було. Вообще не проблема. Да. Посчитать все От ремонты, время. 4,2 собираємо ще мотор. Що покажу. Q7. Ось дивіться, да. Q7 4.2 двигатель. Ми, кстати, там клієнти, які нам дзвонять і розказують, там, Олег, давай щось там міняти, щось не будемо не міняти. У нас такого нема. Не будемо робити Да, вообще ми тоді. взагалі їх не хочемо робити. Ми купляємо все нове, міняємо, і тоді воно робить, і до нас претензій немає. У нас ще гільзовка. Да.
это там не как рассказывают, а у вас Кольбельшмидт стоит или еще что-то. Кстати, покажемо, як ми 3.0 зараз гільзуємо. Ось дивіться. Да, дивіться, які гільзи робимо. Усиленный. Усилені, так. Все четко. Да. Щоб прокладка перекриття була, все, ти клієнту даєш машину, ніяких вопросів не виникає. Це Subaru, Tribeca 3.6. От дивіться, теж. Щас. То у нас все дорого, Да. все дорого. А машину купили вы дешевую. Ну так. От дивіться, клієнт так не жаліє деньги, наприклад, Олег скаже, зробіть мені мотор 3.5 на Кемрі. Кажу, а що іменно ми? Ну тому що, каже, ви зробили, я забув. От ми йому собрали цей Мы мотор. уже год их не делали. Да, ми вже год не робили. Ми йому Последний собрали. Lexus 550 был. Каже, давайте щось економимо. Я говорю, кажу сразу, економити не буду. От нова помпа, нові фазовращателі, зараз вам показую. Повністю нові фазовращателі. Це впускний, от випускний. Те ж саме тут. От впускний. І он випускний. Но повний набор прокладок новий, нові поршні. От дивіться. Прокладки все. Нові поршні. Зараз покажу вам нові цепі. Я чоловіку даю машину і все, я не переживаю, я сплю спокійно ночі. Ну обратно такие моторы, проблема 2 GRFE, это фазовращатель. Да. Зараз їх оставить старі, капіталку зробив, а воно потім тарабанить. Ось дивіться. От. Всі нові башмачки на цей мотор 3.5. Натяжителі. От. Звездочки. От звездочка. Цепі. Цепі от. Давай. Да. Там вже все побачили. Ти його поставив і вопрос закрив. Да, дорого. Мотор стає там, грубо говоря, в $2500, там, до 3 даже. Но ти ставиш все нове. Нові вкладиші, нові кольця, нові прокладки, коленвал поліруєш, новий масляний насос. Це фазорозшателі. Новий масляний насос, нові цепі, нові фазорозшателі. Ти зробив новий мотор. А мені там розказати, я куплю бушний мотор. Ну що він купить бушний мотор? Йому хтось поміняє ГРМ, йому хтось нічого ж там міняти не буде. Це бушний мотор можна купити 124-й Мерседес колись було, тому що він не знашувався. А зараз мотор їздить 150-200 тисяч, це потолок. Його треба обслужувати. Так не, мне ж продавец сказал, что он даст мне 2 недели на установку, я потом поеду как нормальный парень. Да. Audi, запомніть, Audi, Porsche, Volkswagen, мотори бушні нельзя купляти. Ви купляєте бушний мотор за 4 тисячі, грубо говоря, ставите його на машину, і у вас починається проблема сразу же. Цепі тарабанять. Це хорошо, що його ніхто не вскривав. Ніякий мастер ще в нього не... Скільки це 4.2? 2 рази робили мотор? Ему я вообще не знаю, тут хохма. Тут все на красному герметику, все Тут було. красный герметик, я не знаю, мне было 12 лет, у меня был мопед, я собирать боялся на нем, искал черный герметик. А это... Кості косинки попадають. Да? Да, не привертай. А именно с этим мотором история вообще приехал, говорит, я купил А, машину. от, і цей герметик остався, дивіться. Я От купил це весь машину, мотор такий був. Поездил 2 Красный недели, герметик, говорит, и у меня стукануло. У него оборвало этот фазовращатель, побило все, цепи, погнуло клапана. Но головки стояли новые. То бишь не пожалели денег на новые головки. Собрали все через одно место. Масляные каналы все задавлены, все в этом герметике. Ну, естественно, и 2 недели это нормально он отъездил, нифига себе. Как он не сразу стал хером. Ну просто цей герметик, я не знаю, красний вже давно немає. Не, сам факт вопроса. Нахера платить вот эти головки? Ну, то ж ми їх... От, смотри, все в герметику, ось дивіться. Все в красному герметику, як він буде працювати? Бешеные деньги за обратно такие головки и собрать все через жопу на старых прокладках и все на красном герметике. Ну, в общем, если вы меня слышите, такие мотористы, то, ну, я вам честно говорю, без всяких там зазрений вы ослы. Ну, если делать, то делать по-нормальному. Если делать через жопу, то не браться. Да, Либо хотя бы говорить ми не клиенту, колхозимо, у нас немає. що Що це- там. Ми все нове міняємо. что Якщо это- клієнт просто бере відповідальність на себе і каже, що я, наприклад, беру відповідальність, мені цепі не міняйте, Да. все, ми гарантію даємо тільки на блок і на головки. Вот эти вот все резиночки.
Да, покажи. Вот это все надо, резиночки, менять новые, по-любому новые. Та їх тут ціла пачка, я зараз покажу, їх тут їх мільйон цих А резинок. их вариантов. Да. О, От, дивіться, от резиночки. От резиночки. Тут от резиночки, колечечки. А сколько резинок поприходило, Да. которые не От подходят, колечечки. перезаказывать. От резиночки. Вот это все надо ставить. От це все, дивіться. Оце ж кульки, це все мінялося, от дивіться. От тут їх ще. Оце все мінялося, це все повністю. А, от, дивіться. Тут їх ще стільки. Ось дивіться, це мотор ось. А це, щоб ви розуміли, там список резиночок, колечечок, на прокладочок на $500. Це тільки так. Його треба міняти, тому що воно дубове. От, Да, тут дубей постоянно. да, вони дубові, і потім масло буде давлення не держати, де-то піде масляний в слів, або, наприклад, в тосол. Ну, зачем? За якоїсь резинки. Оцю тільки не поміняли, тому що її ждать 12 днів. Ну, вже виходу у нас немає, вже що ж будемо робити. Вона ще, в принципі, вона дубова, ну, у нас по-другому не виходить. А Но все, тут идет слив. Тут слів, да, тут не страшно. Да. А це все канал подача масла. От. От. Ну, эту резинку может завтра все-таки Так, передать. завтра ми її заберемо, я думаю, ми її поміняємо. А не, уже тогда. Да, тоді вже будемо так. Либо ждать, либо говорить, пускай клиент ждет. Да. Что делать? Так що такі діла. Якщо так збирати мотор, це правильна зборка. Должны всі прокладки бути нові. Вон щось я вам покажу. От. Це 3.0 TFSI. От прокладки на. Зараз я покажу на 4.2. От на 4.2 прокладки. Все нове. Должно бути все нове. Тоді все буде їздити. А это не что это? А, кстати, да. 3.0 дизель Audi Q7, заклинений мотор. Клієнт теж каже, я хотів купляти беушник. І зрозумів, що я його не куплю. Привіз до нас машину. Каже, розбирайте, виставляйте смету, будемо робити. Машину виставляю собі. Ну, людина розуміє, він зараз купить цю Audi, грубо говоря, там, за 8 тисяч. Він вложить в мотор, грубо говоря, там, трьошку. І він на ньому буде їздити 250 тисяч, він до нього Я заглядати не тоже буде. сказал, любое, говорит, ставьте мне все по-нормальному, все собирайте так, как положено, я хочу ездить, что мне нравится эта машина. Каже, Костян, що? ДДК Мотор, Киев. ДДК Мотор Київ. ВАГ Групп. Да, Скоро, кстати, будем заниматься американскими машинами. да. Вот Мускулкары уже сейчас, да, Escalade да, делаем. Escalade сейчас делаем. Потом там Видео снимем. я еще не все названия, Firebird. Будем собирать двигатель на мускулкар американский. Ну, много таких проектов, позвонили, люди ждут. Поэтому будет время, будем показывать, снимать видео. Мустаны должны пригнать на ремонт. Все покажем, все выложим у нас на канале. Обращайтесь, будем рады помочь. Все, до свидания. Пока.